Друзья мои, все мы стремимся к совершенству. Но что значит стремиться к совершенству? В православной терминологии есть такое понятие – стремиться к святости. А как стремиться к святости? В этом нам помогают наши небесные покровители, жители Града Небесного, святые. И об одном из них – наш сегодняшний рассказ. Отец Павел, будьте добры. Итак, мы отмечаем память перенесения мощей святителя Иоанна Златоуста. Чем дорог этот святитель нам, живущим сегодня? Святитель Иоанн Златоуст народився в знатній антиохійській сім'ї. В ранньому дитинстві він втратив свого батька, але вихованням сина займалася матір, справжня зразкова християнка, яка, удовівши в 20-літньому віці, не стала вдруге виходити заміж, а присвятила себе повністю вихованню сина, бачаючи в своєму житті промисел Божий. Також гарну освіту здобув Іоанн у вищих школах Антіохії та Афін, навчаючись у кращих вчителів. Но його душа стремилася до святості, стремилася до Бога, і, похоронивши матір, святий Іоанн відправився в пустиню, яка знаходилась в горах неподалік Антіохії. 4 роки він трудився во славу Божу і Святої Церкви в пустині і обителі. 2 роки провів повній самотності в одній із печер. Але за станом здоров'я змушений був повернутися знову в Антіохію, де згодом прийняв сан диякона, а через 5 років – сан ієрея, і був поставлений на посаду проповідника. Святий з полум'яною любов'ю проповідував Слово Боже антіохійській пастві. Його проповіді приходили слухати множество людей, не тільки православні, слухали його вчення, але й єретики, іудеї, і язичники, і багато з них після проповіді святого каялись і приймали християнство. Його неодноразово переривали гучними оплесками, але він говорив: «Що мені ваша похвала? Похвала мені те, коли ви покаєтесь і навернетесь до Бога». Слава про золотоустого святителя розійшлася по всьому Сході, дійшла аж до столиці імперії Константинополя. І ось коли звернилася кафедра константинопольського архієпископа, імператор, духовенство і народ одностайно вирішили, що це місце повинен посісти Іоанн Златоуст. Але ж не просто було забрати улюбленого пастиря в антіохійських людей. І тоді посланик від імператора вдався до хитрощів, запропонувавши святому відвідати храми мучеників, які знаходилися за околицею міста. Не підозрюючи нічого, святий сів у колесницю, і лише по дорозі йому був зачитаний указ імператора. Іоанн зі смиренням прийняв цей послух, і в Константинопольської церкви почалося нове життя. Іоанн був строгим проповідником, викриваючи різне беззаконня, він приповідував народу Слово Боже. І ця всенародна любов, заслужена в Антіохії Іоанном, повернулася до нього від його нової пастви. Але ж тим часом у цього святого чоловіка з'явилися і вороги. Це ті, кому праведне життя святого було живим докором. І вони, прийшовши до імператриці, говорили, що святий у своїх проповідях, коли говорить про звичаї вищого суспільства, натякає на її величність. Цього було достатньо, щоб горда і владна імператриця загорілася злобою до Іоанна. Вона поскаржилася на нього своєму чоловікові, імператору Феодосію, а той наважився зробити зауваження святому за його занадто сміливі й тверді проповіді. Святий відповів йому: «Я єпископ, і мені
доручено піклуватися про всіх. Але якщо совість цариці чиста, не обтяжена гріхом, її немає чому сердитися. Я викриваю беззаконня, не називаючи нікого по імену. Лише всіх закликаю не робити зла. І така відповідь святителя дуже розлютила імператрицю, і вона вмовила імператора скликати собор, на якому були всі нерадивці Іоанна, і засудили його до вигнання. Цю ж ніч, коли Іоанн залишив місто, у Константинополі стався великий землетрус. Злякавшись гніву Божого, імператриця попросила Іоанна повернутися назад до Константинополя. Дуже зраділа його паства, його поверненню, а він і далі продовжував викривати беззаконня, особливо звичаї, поведінку вищого суспільства, за що через 2 місяці знову був осуджений на вигнання. Після 70-денного шляху воїни зупинилися в віддаленому селі гірському Кукус у Вірменії, де було призначено місце ссилки святому. Там Іоанн ще 3 роки невтомно трудився во славу Божу на благо Святої Церкви. Він листувався з багатьма єпископами Сходу і Заходу, приймав множество людей в себе, багато людей навіть з Константинополя приходили до нього, щоб послухати його вчення. Дізнавшись про те, імператриця розпорядилася, щоб святого і знали аж до берегів Чорного моря. Не витримавши 3-місячної дороги і в погану погоду, і в пекуче сонце, і в дощ, воїни вели Іоанна. Його слабкий організм був перевтомлений, і в 407 році в місті Комани святий помер. Його останні слова були: «Слава Богу за все!» А через 30 років після смерті святого патріарх Константинопольський Прокл вмовив імператора Феодосія II, сина покійної імператриці Євдоксії, щоб повернути мощі святого до Константинополя. Була відправлена делегація в місто Комани, але ж ніяк їм не вдавалося підняти мощі на поверхню. І тоді імператор написав святому Іоанну лист, в якому просив пробачення за себе та за гріхи своєї матері. Прочитавши лист на могилі святого, з легкістю підняли мощі і кораблем доправили до Константинополя в храм святих апостолів. Багато людей зійшлося на зустріч цьому великому святому, і всі вони вигукували: «Прийми престол твій, Отче!» І тоді патріарх і клірики, які стояли біля раки з мощами святого, побачили велике чудо, як святий відкрив уста і промовив: «Мир всім! Уст твоїх, як уже світлость огня, воссіявши благодать вселеною просвіті, ні серебролюбія міра сокровище сніска, висоту нам смиренно-мудрія показа, но твоїми слові сина казує, Отче Іоанні Златоусті, молі слова Христа Бога, спастися душам нашим, тропар святітелю Іоанну Златоусту». Також пам'ять святителя Іоанна Златоуста згадується і 12 лютого разом з 2 іншими великими учителями і святителями вселенськими, це Василієм Великим і Григорієм Богословом. Наприкінці 11 століття в народі сталася суперечка, хто ж з тих святий вищий перед Богом, чиї заслуги більші перед церквою. Одні вважали Василія Великого за те, що він був видатним письменником, покровителем сиріт, вбогих,
незрівняним знавцем Слова Божого. Інші – Григорія Богослова, як великого знавця богослов'я і звеличника Святої Трійці. Інші ж говорили, що перший і вищий Іоанн Златоуст, так як залишив по собі більше як 800 проповідей, багато молитов, множество книг та листів, але ж цю суперечку припинили самі святителі. З'явившись одного разу у вісні єпископу Іоанну, вони сказали, що ми всі рівні перед Богом, і немає між нами ніякої суперечки. Ми всі натхнені Божим Духом приводили людей до спасіння. Тому припиніть суперечку і в народі, і призначте один день спомину для усіх нас трьох. І донині, з 1076 року, ми святкуємо їхню світлу пам'ять в один день. Молитиме Господи трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоустого. Сохрани нас в мирі і сподоби Царства Небесного. Спаси, Господи!